дивитесь спецпроект новини на Суспільному Запоріжжя. В студії для вас працює Наталія Андрієва і почнемо з Бердянська. Сьогодні мешканці Бердянська були занепокоєні тим, що знову помітили російських військових на території навколо міськвиконкому Бердянська, а також кажуть, що вони заходили всередину міськвиконкому. На це виконуючи обов'язки голови Бердянська Олександр Світло заявив у своєму дописі на Фейсбуці таке. Збройні військові Російської Федерації оглянули будівлю та переконалися, що в ній немає озброєних людей. Сказали, що їхня мета – провести розмову зі мною і їм необхідно вибудувати співпрацю з місцевою владою. Військові ще раз декларували, що не чіпатимуть мирне населення, але водночас сказали, що якщо не буде співпраці з ними, місцевої влади, то вони шукатимуть альтернативу. Я сказав, що перебуваю на території України, я представляю місцеву владу українського міста, ні про яке співробітництво не може бути мови. Наше завдання – забезпечення життєдіяльності міста та гуманітарна допомога тому, хто її потребує. Ми з цим справляємось і просимо нам не заважати. Бердянськ – це Україна. Кінець цитати. Також Олександр Світло попросив зберігати спокій і не панікувати, ще раз переконуючи, що він не збирається вести перемовини із окупантами. І тим самим часом у тимчасово окупованому Бердянську щодня о 12-й годині люди виходять на мирні мітинги. Про це Суспільному Запоріжжя повідомила жителька Бердянська. З міркувань безпеки ми не називаємо її імені. За словами жінки, з кожним днем людей виходить все більше і більше. Також мешканка Бердянська попросила передати свої слова, але відмовилася залишати коментар голосом, адже каже, що це може бути небезпечно саме для її життя. Що вона каже? Ми співаємо гімн. Прапори в нас скрізь українське. Мітинг відбувається на центральній площі Бердянська. Виступають всі охочі. Люди дружньо вигукують патріотичні гасла. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! А також Путін... Погане слово. Російський корабель... І вказують напрямок, розказала жінка. Потім величезною колоною люди прямують через місто на Приморську площу, де знову повторюють все те, що було згадано вище, виступають з віршами Шевченка тощо. Потім вертаються на центральну площу єдності з гімном. Розходитися людям не хочеться. Так і стоять ще до темряви, спілкуються. Військові росіяни з захопленої будівлі виконкому не висовуються, навіть вартові. В місті газу немає, опалення не працює. Сьогодні зникло, на жаль, кабельне телебачення. Тримаємося, все буде Україна. Бердянськ не здається, хоча й окупований. Також щодня на площі йде загальна молитва. Всі моляться за нашу Україну і за бійців Збройних сил України, повідомила жінка Бердянська, яка попросила нас не розкривати її ім'я і не давати в ефір голос з міркувань безпеки. Так само маємо зазначити, що окуповують російські військові і медіа в окупованих містах, так само намагаються взяти їх під контроль для того, аби через них проводити свою пропаганду. Суспільне Запоріжжя повідомляє, що нас можна дивитися не лише в телеефірі, а так само читати в телеграм-каналах, на Вайбері, в Фейсбук, в Інстаграм. І крім того, в нас є Ютуб, де так само ви можете побачити трансляції новин. Тому не довіряйте ворогам, не вірте у капітуляцію України, ми не здамося. Тим часом у Токмаку містяни виходять на мітинги проти російських окупантів. Вчора, 7 березня, люди пройшлися вулицями рідного міста. Відео поділився у соціальних мережах депутат Запорізької обласної ради Аската Шурбеков. За його словами, мітинг за свободу від російської окупації відбувався і сьогодні, 8 березня. Декілька тисяч містян зібралося на центральній площі, щоб висловити свій протест проти загарбника. Далі токмачани пройшли ходою центральною вулицею міста. Токмак, Запорізька область. Сьогодні людей в рази більше, ніж вчора. Токмак – це Україна. Thank you.
Сьогодні зранку голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух у своєму зверненні сказав, що війська Російської Федерації рухаються в напрямку Запоріжжя. Вони рухаються, але останнім часом цей рух уповільнений, адже самі солдати окупанта деморалізовані і втомлені. Крім того, Олександр Старух зазначив, що надзвичайно важливо, аби Збройні Сили України отримували підтримку звичайних цивільних людей. І ця підтримка у тому, що ми маємо допомогти, наприклад, зараз укріплювати кожен своє місто і готуватися давати відсіч окупантам. Від початку війни на базі Запорізького обласного центру молоді діб волонтерський гуманітарний штаб. За словами представника Запорізького обласного центру молоді Владислава Демидовцева, протягом 11 днів роботи волонтери отримали більше 1000 звернень від містян та вимушено переміщених осіб з території, де тривають обстріли російськими окупантами. Як працює штаб та яку саме допомогу може надати, далі у сюжеті моїх колег. У волонтерському штабі щодня працює понад 100 волонтерів. Це лікарі, кухарі, водії. Долучаються також і студенти. 21-річна Марія допомагає на кухні, варить тушонку та каші. Протягом години встигають приготувати 500 порцій. Готуємо салати, до нас привозять вареники, готуємо каші, макарони, компотики варимо кожен день, бутербродики, дуже багато їжі, так що голодних у нас тут нема. Також до центру запоріжці приносять одяг, який потім передають військовим та переселенцям. Студентка Влада допомагає сортувати речі. Нам приносять речі, ми їх сортуємо окремо жіночі, окремо чоловічі, окремо дитячі. Ось ще є окремо для військових. Приносять багато і забирають також дуже багато. Це можуть бути і дитячі садки, і цирк у нас був, і переселенцям з Маріуполя. Запоріжанка Надія другий день вирізає форми для устілок. Каже, зараз будь-яка допомога на часі. Другий день ми робимо устілки для наших солдат. Це дуже неважка робота, але важлива, бо зараз якраз похолодало. Ми готові робити все, аби приблизити нашу перемогу. Теплі матеріали, і драп, і джинс, все, що приносять, а вже швеї кажуть нам, який треба, як робити. І ми все згідно з їх порадами робимо. А ти вже шиють. Я долучився до волонтерського центру кілька днів тому, оскільки я хотів допомогти нашим військовим хоч чимось, а не марнувати свій час вдома. Зараз люба допомога, я вважаю, що є корисною. І треба згуртовуватися, залучатися до совмісної праці. За словами представника Запорізького обласного центру молоді Владислава Демідовця, в пріоритеті роботи – надання допомоги переселенцям та військовим. Це або ВПО, яких заїхало 1500 у дитячий садочок, і в них немає нічого, або ЗСУ, формування нових батальйонів, в яких немає ні екіпіровки, ні їжі, супай, нічого немає. І ми більшість ресурсів витрачаємо на архітермінове. І наразі в нас більше ніж 10 операторів з 10 до 18.00. приймають та оброблюють заявки на території всієї Запорізької області. Єдиний номер нашого колл-центру – це 0800-033-6135. Владислав каже, найпотрібніше зараз у центрі – це консерви, крупи, згущенка та шоколад. Все, що можна укомплектувати до так званих сухпайків. Нам потрібні сухпайки, їх реально не вистачає. Або, якщо ви знаєте, де можна купити оптом крупи, консерви, тушонку. Важливо тушонка або якісь інші елементи сухпаю, ви можете звернутися на нас, до нас, надати контакти людей, які це можуть продати, і ми знайдемо на це гроші. Загалом у Запоріжжі працює 5 волонтерських штабів, які допомагають Збройним силам України, а також надають одяг, їжу та речі першої необхідності переселенцям. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Тренувальну базу, де вчать, як правильно кидати бандеру смузі, облаштували волонтери в Дніпровському районі Запоріжжя, подалі від житлових будинків. Охочих навчають з 9 ранку і до 14 години.
Як відбуваються тренування, бачили наші кореспонденти. Панорама не зрозуміло, що воно там лопнуло. Ось так тренується на спеціальній базі кидати Бандерасу Музі. Тут облаштували з броньованого металу конструкцію, а також зімітували військову техніку, пояснює волонтер Олексій. До війни чоловік працював будівельником. Справа ви можете бачити імітацію взагалі танка. У нього є ствол, є люк. Ми самі метки у нас хлопці можуть закинути аж навіть люк. Інструктаж, як правильно кидати запалювальну суміш, проводить волонтер Євген. У мирний час чоловік працював електриком. Почали нас спрашувати, почали питати, цікавитися, тому і організували цей невеликий полігон. І люди знаходять в інтернеті номери телефонів і приїжджають, запитують, тренуються. Багато хто з першого разу одразу зрозумів все, кидає, все виходить. Є такі, що по декілька днів підряд їздять, тренуються. Євген розповідає, тренуватися, кидати коктейлі приїздять жінки, чоловіки та молодь. За день може бути до 30 осіб, додає чоловік. Наймолодшому учаснику занять було 17 років, найстаршому – близько 70, каже Євген. Аби кожен розумів, з якою силою треба кидати, на паркані наклеєні жовті позначки, пояснює волонтер. Перше – це 10 метрів, тому що буває… Перше – це в нас 10 метрів, бо буває, жінки приходять, кидають слабко, тому тренуються і розуміють, з якої відстані кидати їм. Тому ми мітки поставили 10 метрів. Через 5 метрів, 15 метрів і 20 метрів. Буває і далі люди стають, буває через паркан перекидають. Але в нас все передбачено. Нікому не зашкодимо і нічого не зруйнуємо. В середньому з 15 метрів кидають. Євген пояснює, найголовніше – це правильно поводитися з вогнем. Тож перед тим, як давати людині пляшку з коктейлем в руки, проводить інструктаж. Поджигання, щоб ні пробка була від тебе. Підпалювати, аби пробка була від тебе. Фітиль від тебе, щоб на вас не капало. Ось підпалив, і багато хто бере, і ось так іде. І ось цей фітиль може і випасти, і травмувати. Якщо ось так, то з таким розмахом краще так кидати. Але загалом найефективніше – це навісом. Ось так, знизу кидати. Але запам'ятайте, в будь-якому разі пробку тримати від себе. Найчастіша помилка, яку роблять люди, це беруть по одному, а в процесі починають перевертати. І тоді так і виходить, що фітиль летить над вами. Волонтер Олексій додає, що на базі тренувань є все необхідне – вогнегасник, суміш для коктейлів, запальник та робочий одяг, який дають накинути тим, хто тренується. Також є запас коктейлів, але й люди приїздять зі своїми, розповів Олексій. Треба хвилин 15, мабуть, для того, щоб скло розігрілося до стану розігріву. І половить на війні не секунд 30 – це взагалі… Безпечний час. Люди тримають і треба побачити, що фітіль горить по всій висоті. Олексій каже, базу тренувань обладнали спеціально подалі від житлових будинків, аби нікому не заважати, а після занять все гасять та перевіряють, аби не сталося пожежі. Чоловік наголошує, що вдома пробувати кидати такі бандерос-мозі в жодному разі не можна, аби не травмувати себе та інших і не спричинити загоряння. Каже, для цього створили цю базу, аби охочі відточували свої навички саме тут. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Війну. 8 березня – офіційне державне свято в Україні. Це Міжнародний жіночий день. Чи працюють квіткові ринки і чи купують запоріжці квіти? Дізнавалися кореспонденти Суспільного Запоріжжя. Слава Богу, беруть. Ось скільки людей. Беруть і дідусям, і бабусям. Усе добре. Для нас 8 березня не дуже свято. Ми ж працюємо, у нас завтра буде свято. Ну а як ми до нього ставимося? Позитивно. Я думаю, що свято. І так цілими днями сидимо ось так. А так 8 березня. Я сьогодні вийшла, на машині в усіх намалювала 8 березня і сердечки. А що робити? Хоч якось. Квіти купують в основному чоловіки, аби подарувати своїм рідним жінкам, коханим, знайомим. Серед них і запоріжець Максим. Квіти дарую дівчині, мамі та мамі дівчини. От, 8 березня – це жіночий праздник, я вважаю. Але я також вважаю, що у жінок праздник повинен бути кожен день. Тобто не тільки 8 марта. От, але це особливий день, коли хочеться зробити приємне. Скажіть, будь ласка, такий вибір у вас? Ну, зі смаком цих проїздів. Да. Чому саме проїздів? Не знаю, просто нравится. Ну, я завжди цвіти, що вибираю серце, тому
отак от. Війна впливає на психологічний стан людини. Про те, як допомогти собі, своїм рідним, близьким у непростих обставинах, розповідає Вікторія Грант, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри психології Запорізького національного університету, практикуюча психологиня. Вікторія Грант радить займатися справами, які передбачають використання фізичного ресурсу організму. Подробиці в «Сьогодні головне». Це ситуація, яка виходить за межі нашого такого повсякденного досвіду. Це ситуація, яка є стресовою для кожного з нас. Тому треба розуміти, що в цей момент наш організм задіє такі животні інстинкти. І у нас є три типи реагування – бий, біжи та замри. Що це означає? Що в будь-якій стресовій ситуації наш організм, він потребує цих дій. І найбільш корисними для нас є бігти або бити. Це, замість цього це може бути будь-яка дія. Тобто в цій стресовій ситуації те, що вас може так спасати, те, що може надавати ресурси, це будь-яка дія. І корисніше за все, щоб ця дія була такою цілеспрямована. Будь-яка мета, яка є зараз, вона допоможе вам справлятися зі стресовою ситуацією. Будь-яка дія, починаючи з облаштування вашої домівки, там прибирання чи приготування їжі, ще більш важливим і таким дієвим є, якщо ви робите щось для когось іншого. Тобто, якщо так, наприклад, ви стаєте новим волонтером і готуєте їжу для інших, якщо ви там допомагаєте прибирати бомбосховище, або ви допомагаєте щось робити. Тобто це такий має окрас деякої осмисленої дії, цілеспрямованої дії. І це дозволяє розходувати той фізичний ресурс, який виділяє наше тіло у зв'язку зі стресовою ситуацією. Якщо там по якимось причинах у вас немає такої можливості, ви можете робити прості вправи, там біг на місці, можна лягти на підлогу і просто так імітувати біг. Тобто будь-яка такий фізичний розхід, він буде допомагати вам справлятися зі стресовою ситуацією. Також дуже важливо в ситуації війни бути разом, єднатися, підтримувати одне одного, переконує психологиня Вікторія Грант. А ще дуже важливо ось ця зв'язність, яка відбувається зараз в усій Україні. Тобто люди згуртовуються разом. Якщо ця зв'язність буде в межах там вашої родини, наприклад, та якщо ви будете триматися разом, також дуже важливий такий тактильний контакт, триматися за рукою, обійматися. Якщо у вас є діти, це теж дуже важливий момент, щоб ви були поряд, щоб ви створювали такий безпечний простір для своєї родини і для своєї дитини. Людина під час війни може опинитися в дуже різних психологічних станах. Зокрема, що робити при панічній атаці, як допомогти собі та людям, які є для вас близькими у цій ситуації. Психологиня порадила таке. Тобто, що це з вами відбувається? Нібито вам не достає кисню, нібито щось відбувається у вас, там підніють руки, у вас є страх, що ви помрете, що щось з вами зараз відбудеться, сильне серцебиття і таке інше. Те, що ви повинні знати, то в цей момент, по-перше, що ви повинні зробити, це відрегулювати своє дихання. Якщо ви відрегулюєте своє дихання, то ви зможете надати собі першу психологічну допомогу, і 80% буде зроблено. Тобто, що треба розуміти, що при панічній атаці нам здається, що нам не вистачає кисню, і ми починаємо дихати більш прискорено. Треба розуміти, що в цей момент треба робити інше. Ваш
ти їх має бути в два рази там менше, ніж видих. Тобто треба видихати більше, більш довго. Скоріш, панічна атака підігрівається, коли ми вдихаємо дуже багато кисню. По-друге, те, що треба робити, це треба дуже чітко поставити свої ступні ніг на підлогу і так відчути це, відчути своє тіло. Якщо там це не допомагає, то те, що точно допоможе, це лягти на підлогу животом вниз. Це допоможе вам так відчути опору для свого тіла, і ваш стан дійсно дуже покращиться. І по-третє, це так зв'язатися з окружаючим, навколишнім середовищем, подивитись навкруг. Якщо є інша людина, так подивитись в очі, взяти за руку щось інше. Тобто вашим завданням є такий зв'язок з навколишнім середовищем знайти і такий деякий деяку підтримку навколишнього середовища. За словами Вікторії Грант, людям не варто соромитися страху, почуття провини або будь-яких інших емоцій. Вони є природніми в ситуації війни. Головне – правильно навчитися пропрацьовувати те, що ви відчуваєте. Суспільному Запоріжжю дуже хотілося б, аби ви відчували впевненість. Впевненість у перемогу України. Тому дуже просимо вас тримати стрій до перемоги. Вірити у Збройні Сили України. І тоді точно все буде Україна.